Друзі і сестри, хотів задати одне запитання. Скажіть, будь ласка, як називають людину, яка вже не дихає? Мертва. Правильно, таку людину називають мертва. Слово Боже, саме 150-й псалом, говорить такі слова, що все, що дихає, нехай славить кого? Господа. Якщо ми з вами сьогодні маємо дихання, якщо ми дихаємо, якщо ми живі люди, ми маємо славити Бога. І про це моя пісня. Хвала Творцу Небес, хвала Тебе за